колодца мудрости и знаний. Из колодца мудрости и знаний напьюсь живительной воды, расширю круг мировоззрений. Этот колодец, друг мой, ты, доброта, любовь и нежность, направленные ко мне, а я, напившись их до упоения, пойму, что дружба есть не зря. Не зря живем мы в этом мире, кому-то в нем-то мы нужны. Не зря добра мы зерна сеем, произрастают же они в плоды. И мы счастливою душою встаем счастливыми вполне. И та даренная любовь, она вернется к нам вдвойне. Пускайте хлеб же свой по водам, он возвратится позже к вам. С любовью, дружбой и Богом, к вам, добрым душам и сердцам, стремятся еще к совершенству те, кто в душе своей хранят доброту, любовь, надежду и милосердие вершат. Дякую. Живе родина, а така для всіх, для про Україну, про батьків, про Бога, про добро. Квітує пісня мого роду, усе слова, та й українськими. Душа красива, як та природа, в ній ласка батька із материнською. Душа красива, як та природа, в ній ласка батька із материнською. Живи, родино, цвіти в країно, немов крильми нас, ти обійми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишитись всім нам людьми. У рідній хаті хай пахне хлібом, душевне слово зійде розрадою. Тож зняти в тому, приїдь додому, приїдь додому, ти за порадою. Тож зняти в тому, приїдь додому, приїдь додому, ти за порадою. Живи, родино, цвіти в країно, немов крильми нас, ти обійми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишитись всім нам людьми. Пісня українська така чудова, в ній як намисто гаї калинові. Вона прекрасна, вона медова, перейде в спадок доньці та синові. Вона прекрасна, вона медова, перейде в спадок доньці та синові. Живи, родино, цвіти в країно, немов крильми нас, ти обійми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишитись всім нам людьми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишитись всім нам людьми.
духняних синів своїх та дочок від лиха та біди, їх у щасливе майбутнє проведи. Дякую. 3 грудня вона виступала в Лучинську, дуже гарно сприйняли, слава Богу, там і квіти від чорнобильців отримали, це можна від голландців появити. Дійсно, дівчина помолита, і я буду все робити для того, щоб, як і для других я роблю, для того, щоб вона, щоб її почула вся Україна. Послухайте, будь ласка. Ой, вершені верш, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше, а перше мій було, барзни добре було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було, не ходити було, куди я ходила, не любити було, не любити було, кого, кого я любила, не любити було, не любити було, кого, кого я любила, не ходити було, горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця, що, що цвітущих душистих алих роз, птиці поють осінні пісні, осінним прохладним ветерком, тихим тишиною любуєшся красотою ночном. Ночном мерцають огоньки в далекій глибині, по проселочной тропе лунный свет в ночи. Поцвела кувшинка речной болотной, отцвела кувшинка речной болотной, осенний болотный красила природа, отцвела, расцвела лепестки солнечным лучом. Прекрасно, молодец! Нет верности, не иссякнет дружба к людям тем хорошим, тем, кто сердце нужен, тем, кто очень дорог. Суете страстей. Созывайте чаще в гости вы друзей, чтоб успеть надеждой их согреть сполна. Много дел на свете, только жизнь одна. Встретила рассвет. Утренний рассвет, проникший лунным светом. В моем окне я вновь увидеть твои глаза. Жить приходит мгновенно, как роса, дождливый ясный день, огромным просторным голубым небом. Осенняя заря, осеняя свечки в моем окне. Бежит ручеек, бежит под просторным голубым небом ясным, теплым солнечным лучом, где заканчивается весенний ночной рассвет. Во любящих сердца отделены судьбой, мне верно. Мелодии в душе крепко плачет, музыка поет в моем сердце. Как тонко у нас звучит мелодия души. Песня ангела открывает весь белым, как цветок роз. Моей душе открытые солнечные лучи, как будто я вошла в небесные врата на путь райский свет. Молодец!
Світлий його праздник нині, сипле сніжок на червону калину, в гості прийшов Миколай. Сипле сніжок на червону калину, в гості прийшов Миколай. Знову до хати прийшов Миколай, знову душа зірка ясна. Пахне у хаті духовно прекрасним, знову прийшов Миколай. Пахне у хаті духовно прекрасним, знову прийшов Миколай. Знову до хати прийшов Миколай. Світлий за вікнами вечір, вірять у диво батьки і малеча, знову прийшов Миколай. Вірять у диво батьки і малеча, знову прийшов Миколай. Знову до хати прийшов Миколай. Солодко пахне з пакунку, то Миколайчики чудним дарунком діткам приніс Миколай. То Миколайчики чудним дарунком діткам приніс Миколай. Знову до хати прийшов Миколай, в хаті вечеря родина, пахне повіллям і синька в країна, знову прийшов Миколай, пахне повіллям і синька в країна, знову прийшов Миколай. Здорові і зростали у любові,
і святих всіх величаємо. Не легенда, це й не казка, тільки правда, це святинна. Миколая, люди, славте тихим співом і родинним. Миколая, люди, славте тихим співом і родинним. А мого роду усе словами та й українськими. Душа красива, як та природа, мені ласка батька із материнською. Душа красива, як та природа, мені ласка батька із материнською. Живи, родино, цвіти в країно, немов крими нас ти обійми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишитись всім нам людьми. У рідній хаті хай пахне хлібом, душевне слово зійде розрадою. Тож зняти в тому, приїдь додому, ти за порадою. Тож зняти в тому, приїдь додому, ти за порадою. Живи, родино, цвіти в країно, немов крильми нас ти обійми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишити всім нам людьми. Пісня українська така чудова, в ній як намисто галі калинові. Вона прекрасна. Живи, родино, цвіти в країно, немов крими нас ти обійми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишити всім нам людьми. Дай Боже щастя, дай Боже миру, і залишити всім нам людьми. Так не буде.
співає. Тиху ласку і тепло, календар листки розгубить, чималий завжди їх лік, а за тим уже й наступить рік прийденний новий рік. І Різдво Христове гляне, і смачна буде куття, і почнеться щось спочатку, і продовжиться життя. Не ісякнет вірність, не ісякнет дружба к людям тим хорошим, тим, хто серцю нужен, тим, хто очень дорог в суете страстей. Созывайте чаще в гости вы друзей, чтоб успеть надеждой их согреть сполна. Много дел на свете, только жизнь одна. Знову залесніла вишня біля хати, лагідно вродливо ця весна цвіла, та біліша вишні гірко розказати, та біліша вишні матінка була, та біліша вишні гірко розказати, та біліша вишні матінка була, гостював у неньки в сонячну неділю, ніжно прихилявся до духм'яних віт, обсипала вишня мене щастям білим, так на мене мама свій згубила цвіт, обсипала вишня мене щастям білим, так на мене мама свій згубила цвіт. Чом же, любаненько, рідна моя мамо, чом же твої роки, розкажи мені, все увирі линуть, все летять птахами, і журно так курличуть, навіть навесні, все увирі линуть, все летять птахами, і журно так курличуть, навіть навесні, час уже в дорогу з мамою прощатись, обійняв я серце в сивині чоло. Ну, а сам дитятко, як же дочекатись другої неділі, щоб вертать в село? Ну, а сам дитятко, як же дочекатись другої неділі, щоб вертать в село? Ідем, а син ідем,
А тепер... Балада о надежді. Балада о надежді. Ну, бачите, гарно звучить. Слухаємо уважно. В саду на закате весеннего дня, где пенится рыжий цвет, он тянется руки, ты любишь меня, она улыбается, нет. 2 года он ходит за ней по пятам, не зная, какое места, уедет, уйдет, пропадет, ну и там, мерещится, как она, и тут она, она, и тут он опять стучит в окно, надеждой и гневом объятый. Что прячешь ты в сердце, и если оно, да хоть ты его прижжешь, твой взгляд и походку, и сердцею, и знаешь твою, даже любя, я... Дай нам Боже іменини, стоїть зустрічати.